Вечная дилемма, не проблема выбрать лучших. Если ты в теме, то не батл ботаник. Мы к такому не привыкли. Не знаю, что лысу кипру. Я когда сныкнусь в развалочку по улице, хлоп по плечу. Здрасте, ты лыбачи. Извините, я спешу. Почему тетю будет весело? Плюс тому мозгов прокачка. Ты соведущий постраждает. Вот так передачка. Я писим на ваш движ, хочу щас. В нете ищи хэштег ВСЧБ. Привітосики! С вами вновь Игорь и Витя. І це програма «Блондинки чи брюнетки». А где же ми, Ігор? А ми знаходимося не на Кубі, не на Балі. Ми могли би поїхати в Монте-Карло. Але ми приїхали в Коростишів. Тому що вирішили, що економити нам незачем. Так. Розширюємо горизонти, не лише в Житомирі, вже в Коростишеві, хоча місто, як ти казав, не чищене, так? Коли я такий говорю? Я говорю, ну не справись. Ну, калюшка одна есть, даже лужа, сугробик. Ну ничего, прочистим своєю активністю. Ми будемо спрашивать дівчинок. Правила те же. Це спецвипуск, так, правила ті ж самі. Є по 5 дівчат, 5 блондинок, 5 брюнеток. Ми їх опитуємо, відповіді нам ідуть куди, Вітя? В актив. Правильно. І по завершенню програми, звісно, буде покараний хтось із ведучих. Он буде пасів. 10-копеечная монета поможет решить спор. Хотя это редкость Коростишева. Мы знаем, здесь гривна не ходит, здесь ходит гранит. Вона і допоможе нам визначити, хто за який колір волосся гратиме. Готов? Я завжди. Я ж сторону не виберу. Хто знайде денежку в Коростишевському хаосі, тот і вибирає цвіт волосся. Спасибо. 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 Десь тут подвох якийсь. Я за брюнеток. А я за білосніжних блондинок. Так, поїхали. Значить, давай. Оксана, хто такий Дональд Трамп? Без поняття. Не авторитет. Тут сейчас посложнее будет, можно пофантазировать. Что такое гандикап в спорте? Хоть примерно, помогите мне. Я не знаю. Как называется самый большой транспортный самолет в мире? Очень хороший вопрос. Я знаю, но простите. Это сложновато для меня. Какая страна будет принимать Евровидение 2017? Не знаю еще, тоже ничего не знаю. Еще не решили? Нет. Я этого точно не решаю, но какая страна будет, я не знаю. А если бы вы решали, какую бы? Не знаю, я люблю Украину. Может быть, была бы это Украина. Наляпала, что попала. Назовите лишнего персонажа. Человек-паук, Бэтмен, Чудо-женщина. Человек-паук. Кто такой Дональд Трамп? Ну, новий президент Сполучених Штатів. Абсолютно вірно. Що таке гандикап у спорті? Не знаю. Йдемо далі? Давайте. Як називається найбільший транспортний літак в світі? Боїнг. Боїнг? Яка країна прийматиме Євробачення в 2017 році? Україна. Ага. І назвіть зайвого персонажа. Людина-павук, Бетмен та диво-жінка. На вашу думку, хто тут зайвий в цьому рядочку? Ну, диво-жінка. Диво-жінка? Так. Якщо по логіки, то так може бути. Людина-павук, Бетмен також літає. А диво-жінка замінить і Бетмена, і людину-павука. Вона може рівнятися тим двом. Вона не буде зайвою. Це логіка. Жіноча, але логіка. Хто такий Дональд Трамп, Оксана? Американський мільярдер, який став президентом нещодавно. Нравиться? Візуально ви маєте на увазі? Ні. Ну, як мужчина, так. Да. Ні. Что такое гандикап в спорте? Честно, не знаю. Как называется самый большой транспортный самолет в мире? Я же про него недавно читала. Скажите, да все читали. Все такие, надо почитать. Пожалуйста, Оксана, давайте. Ну, не помню. Ну, не помню. Какая страна будет принимать Евровидение 2017? Украина. Так. И назовите лишнего персонажа. Человек-паук, Бэтмен, Чудо-женщина. Чудо-женщина. А чё? Ну, такої немає, як кішка, женщина-кошка. Хто такий Дональд Трамп? О, батюшки, президент Америки зараз, вроді вибрали його, так? Хто далі, складніше, що таке гандикап у спорті? Ну, це видно якийсь такий, ну, мелкий спорт, точно не з великий. Даже. Як великий середній бізнес, так само в спорті, так? Да, ну, щось не з футбольних і більш, ну, даже не скажу. Як називається найбільший транспортний літак в світі? Помагай, блондинка. Може знову вгадаємо, давайте. Да, тут 24. Тут 24, добре. Яка країна прийматиме Євробачення 2017?
Україна. Україна? Ні, ні, не Україна, а Росія вроді. Росія. Росія. Ну, я вам відкрию таємницю, дійсно, підказку ми не можемо зараховувати, але це Україна. Останнє запитання. Так, назвіть зайвого персонажа. Людина-павук, Бетмен, диво-жінка. Хто зайвий? Диво-жінка. Диво-жінка зайва? Да. Чому? Ну, а хто вона така, та диво-жінка? Ну, Людина-павук, кіно було там. Так. Бетмен теж кіно більш дитяче. А диво-жінка? Людина... Диво-жінка була взагалі-то жінка-кішка, а диво-жінки такого кіно не було. Ну, не знаю, ну нема, ну зайва. Ну зайва точно. Не треба нам ніяких диво-жінок. Фіть-фіть. В общем, Коростишев люблю. Мне хлебом не корми меня, Коростишева меня корми. Смотри, обратите внимание, очень узконаправленно распределяется бюджет. Но вот такие узкие тропинки, здесь как минимум один узкий депутат может пройти. Пройдем и мы, друзья, к новым горизонтам. Кто такой Дональд Трамп? Что-то знакомое, но не могу вспомнить. Очень знакомое. Ну, так, трохи есть. Mm. Не случайно не производитель айфона, не? Ну, может, с этого и начинал. Так, поехали дальше. Сейчас сложный вопрос. Но, может, вы знаете, что такое гандикап в спорте? В любом виде спорта. Не. Что первое приходит на ум? В спорте? Угу. Не, честно, даже не знаю. Как называется самый большой транспортный самолет в мире? Честно, не знаю. Пусть будет, ну... Мутант. Мутант какой-то. Он же большой. Какая страна будет принимать Евровидение 2017? Ну, хай будет Болгария. Пусть будет. Тоже страна-мутант. Во время кризиса можете позволить Евровидение принять. И, наконец, назовите лишнего персонажа. Человек-паук, Бэтмен, Чудо-женщина. Чудо-женщина, наверное. Что-то все сегодня так вот... Почему, как вы считаете? Почему лишний? Да. Почему именно Чудо-женщина лишняя? Ну, потому что такие, как Человек-паук есть, и как Бэтмен тоже есть, а Чудо-женщина тоже есть, наверное. Кто такой Дональд Трамп, знаешь? Это президент зараз Де? США. США. Так, добре, давай далі. Что такое гандикап у спорті? Не знаю. Спортом займаєшся? Даже не знаю, что такое. Якісь припущення? Приблизно навіть не знаю. Не будемо гадати нічого. Так, поїхали далі. Як називається найбільший транспортний літак у світі? Гелікоптер. Як це ж його? Найбільший. Уяви собі літак. Самий великий літак, як його називають? Або як він називається? Ну, є вертольот, самоліт. Так, так, так. Ну, це вид транспорту, а є ще назва його. Не згадаю, зараз ви відкритися, але не згадаю. Я але, скажи чесно, питання. Знаєш? Я знаю, але я не згадаю. А, бачиш, чекати, давай далі. Так, яка країна приймає Євробачення 2017 року? Прийматиме? Україна. Так, давай далі. Назви зайвого персонажа. Людина-павук. Бетмен, диво-жінка. Хто тут зайвий? Диво-жінка, напевно. Чому диво-жінка? Вона мені цікава. А я навіть не знаю, хто це така. Хто така? Тому вона зайва тут. Да. Бетмена... Ну це що, супергерої. Говорять, що в Коростишеві і на ринку, собственно, можна знайти абсолютно все. Зараз ми це перевіримо. Скажіть, будь ласка, у вас є чікерси? А коли будуть? Как вас зовут? Лена. Меня Виктор, очень приятно. Елена, кто такой Дональд Трамп? Ну, теперешний президент Америки. Так, что такое гандикап в спорте? Не знаю. Вообще не берущийся вопрос сегодня, конечно, но может так... Надо ответить, навскидку, да, обязательно. Ну, все-таки что-нибудь может быть, да. А ну еще раз. В спорте гандикап что такое? Ну, вот просто есть спорт, там гандикап. Честно сказать, не знаю, но... Можно придумать что-то. Да, ну давайте. Ну, хорошо, первый вопрос. Может быть, финиш. Финиш. Да, на гандикапе или на финиш, в общем-то. Как называется самый большой транспортный самолет в мире? Ой, не знаю. Наверное, какой-то там Ан. А, в мире? Ну, в мире, да. Руслан! О,
Мне подсказали. Ох, вы подсказали. Так, готовьте документы срочно. Какая страна будет принимать Евровидение 2017? Мы такие занятые, что... Да нам эти песни вообще некогда смотреть. Вот не знаю. Какая бы могла? Украина была, Беларусь была. Кто там еще не был? Вот не знаю. Люксембург, Андорра. Ну, если мы уже про мощных заговорили. Не знаю. Ну и, наконец, назовите лишнего персонажа. Человек-паук, Бэтмен, Чудо-женщина. Чудо-женщина. Практически все сегодня на Чудо-женщину наваливают то, чего она не заслуживает. Почему? Ну, потому что это эти персонажи я знаю, а Чудо-женщину не знаю. Кто такой Дональд Трамп? Дональд Трамп – це президент будущее Америки. Угу. Еще поки что инаугурации не было. Да, инаугурации не было, инаугурация будет. Далее. Отличнее. Что такое гандикап у спорте? Гандикап у спорте? Ні, не знаю. Ну, вот так, знаете, тут такое питание, что знаю, кто такой Дональд Трамп, а гандикап не знаю. Гандикап, гандикап. Гандикап. С тим гандикапом. Давайте далі. Ну, нам. Так. Дійсно. Як називається найбільший транспортний літак у світі? Транспортний літак. Може, наш мрія? Може. До речі, правильно. Мрія. Ніхто ще не говорить. Так. Яка країна прийматиме Євробачення у 2017 року? Україна. Так. Облески. Так. І якщо не звати зайвого персонажа, взагалі вас обніму. Людина-павук, Бетмен або дива-жінка? Подожди, ще раз. Людина. Людина-павук, Бетмен чи дива-жінка? Зайвого назвати. Дива-жінка? Чому так? Ну, я так вирішила. Бо то хлопці, а це жінка. Ні, ну людина, павук є, Бетмен є, а диво-жінка, ну диво-жінка. Нема таких. Немає. Хто такий Дональд Трамп? Ну, президент Америки. Ну вот, а ви боялись. Так, но дальше сложнее. Що таке гандикап в спорті? Не знаю, чесно. Як називається найбільший транспортний самоліт в світі? Я вижу, что вспоминаете. Не знаю. Боинг, нет. Не знаю. Вы не подскажете? Вы еще и параллельно кроссворд разгадываете? Я чем заниматься? У вас не Цезарь тут кличка, случайно? Так, слушайте. Так, только сейчас не подсказывайте, потому что если... Какая страна будет принимать Евровидение в 2017 году? Украина. Yes. И, наконец, назовите лишнего персонажа. Человек-паук, Бэтмен, Чудо-женщина. Чудо-женщина. Чего? Потому что она Чудо-женщина. Вы ненавидите всех людей с приставкой «чудо»? Да, почти. Поехали. Кто такой Дональд Трамп? Американский президент. Подобается вам? Не знаю. Как людин? Не, как политик? Ну, таке, мне там не жить. Та, мы вам в Америці не жити просто? Да. Дійсно. Так, що таке гандикап у спорті? Гандикап? Гандикап. Без поняття. Спортом займалися? Ні. І не знаєте. Пропускаємо. Як називається найбільший транспортний літак у світі? У світі? Дирижабель. Так. Так і називається. Навірно. Нехай. Яка країна прийматиме Євробачення в 2017 році? Україна. Угу. І назвіть зайвого персонажа. Диво-жінка, Бетмен чи Людина-павук? Диво-жінка. Чому? Ну, бо я такого не чула. Не чули? Ну, там фільм є, і Бетмен, і що там ще було? І Людина-павук. Моя найулюбленіша частина передачі – це нагородження. Передача «Блондинки чи брюнетки» називається. Грав сьогодні за блондинок, вони перемогли. Отакі ви розумниці, блондинки. Ну, так. За правилами передачі мушу нагородити першу зустрічну блондинку. Це ви, я вас зустрів першу. І тому від нашого партнеру «Броу Бар» ми вам даруємо подарунковий сертифікат. Тримайте. На різноманітні косметичні штуки. Я просто в цих жіночих штуках не сильний, але ви там розберетесь, я думаю, так? Ну, побачимо. Вам приємно? Ну, приємно, але я ще не зрозуміла толком. Не зрозуміє, так. Я вам подаруночок подарував. Дякую. Так. Що ви чули? А, давайте так, навіть. Чому блондинки виявилися сьогодні розумніші, як ви вважаєте? Розумніші, тому що такий стереотип, що вони не дуже розумні, а насправді вони набагато розумніші. Ого-го-го. Давайте передамо привіти комусь.
Боже, привіти всім, всім блодинкам. Отже, підсумуємо. В Коростишеві не знають, що таке гандикап, та чому із логічного ряду викидують диво-жінку. Прийшла пора розставити всі точки над «і». Що ж таке гандикап? Вікторе! Преимущество или фора? І чому треба було викидати людину-павука, а не диво-жінку? Чоловік-павук із вселенної Марвел, а ті двоє з DC. О, отакі мі ботани. Час чорного конверту, тримай. Спасибо тебе, Коростишев. Город возможностей, город грез. Почему надпись не подкрашена? От такой ти, Ігор, завхоз. Поприбирати сніг, таке покарання понесе Віцюня. А снігу вистачає. Ну що? Ніхто не ожидав, що коростишевські жінки і дівчатки настільки коварні. Возможно, мы когда-нибудь отыграемся, но дело не в этом. Мы вернулись в Житомир. Можно было бы, конечно, поубирать снег на улицах Коростишева, но мы на собственном примере хотим показать, как надо убирать в родном городе местной власти. Потому что Житомир – это город чистоплюев, в хорошем смысле этого слова. В таком средненьком, знаете, смысле этого слова. Короче, за дело. Уже непонятно, какой из меня коммунальник. Я ради кучи малой все это делал. То, чего не видано было 5 зим в Житомире. Привет, детство! Ну, ангел, не ангел. А под копчиком лед. Я не знаю, кто это. Просто с улицы меня увидел, подошел, взял молча лопату свою. Я в восторге. Какие чудо-женщины, Бэтмены. Если тут есть человек-человек. Так и не понял, кто это был. Кто ты, таинственный, трудолюбивый незнакомец? Спасибо, что помог. В следующий раз, наверное, отыграемся своими силами. Какой бы цвет волос не припал на нашу ведущицкую душу. Друзья, смотрите нас на телевидении, на канале в YouTube. Зима продолжается, ну и жизнь продолжается. Поэтому улыбаемся. Собственно. Дилемма, не проблема, выбор лучших. Я чёрт в теме, то не батл ботани. Мы к такому не привыкли. Не знаю, что лысу кипру. Я как-то смыкнусь в прозвалочку по улице, хлоп по плечу. Здрасте, ты лыбачу. Извините, я спешу. Почему тютю, будет весело? Плюс тому мозгов прокачка. Ты себя лучше постраждаешь. Вот так передачка. Я писем на ваш движ хочу. В нете ищи хэштег. Бэ.